молоде, у нас молодий пан Мартин, сина була в нього стара. Він питає, як маю луки, вивабити з монастира. Святою Мартин раз захорував, а вже у суботу в 9 годині він мертвий на морах лежав. А вже у суботу в 9 годині він мертвий на морах лежав. Пішла полоска по Данському краю, пішла полоска у світ. Дай Боже, щоб так усталі один, як я не